Обставини спонукають нас звернути увагу на них. Вони хочуть, аби ми з'ясували, як їх виправити, як їх змінити. Але Бог каже, дивіться на мене. Так. Не на вітер та хвилі. У цьому полягає різниця. Це свята істина. Поясни нам це. Гадаю, в нашій культурі існує спокуса заперечувати, що Бог є суддею. Бо це змушує нас почуватися незручно. Ніхто не хоче, щоб його визнавали винним. Ніхто не хоче говорити про пекло. Бо це страшно, жахливо і дуже некомфортно. Але насправді, якщо Бог святий, то Він має засуджувати гріх. Якщо Він цього не робить, тобто ігнорує гріхи проти закону, який Він сам встановив і не карає гріх, тоді Бог не є справедливим та святим. Ми знаємо це з досвіду. Уявіть собі, є люди, які порушили закон, вбивали, крали, грабували, гвалтували тощо. Вони йдуть до суду, а суддя каже, «Ти молодець, усе гаразд, хоча я знаю, що ти чиниш беззаконня, ніякого покарання». Ми б сказали, що цей суддя не є гарним суддею, бо він не вчинив правильно, не вчинив праведно. Тому це справді гарна новина, як сказав один коментатор, що одного дня Бог прибере усіх порушників з поля гри. Бог проявить свою праведність, і усі гріхи проти мене будуть покарані. Тому я не маю мститися. Бог помститься за мене. Але це не значить, що ми маємо просто казати своїм кривдникам «горіти тобі у пеклі». Ісус проклав шлях спасіння через хрест, аби кожен зміг врятуватися. Дозволь мені перейти до наступного розділу. Ти казала, читаєш багато авторів, які вже пішли. Гадаю, йдеться про тих, хто вже померли. Так, їх вже нема. Пуританин Джон Оуен визначив освячення як безпосередню дію Божого Духу на душі віруючих, яка очищає їхню природу від забруднення та нечистоти гріха, оновлюючи в них образ Бога, тим самим дозволяючи їм, керуючись духовним і звичним принципом благодаті, підкорятися Богові в послуху. Це в розділі «Розуміння святості». Гаразд, це визначення Оуена. Пуританин Джон, містер Оуен. Освячення – це дар, це дія благодаті. Гадаю, важливо нагадати, що ми є Божим творінням у Христі Ісусі. Ми створені робити добрі справи, ми створені на добро. Дивовижно, що Бог не відмовився від нас. Він послав свого Сина померти за наші гріхи, і Бог нас вдосконалює, роблячи схожими на Нього. Я назвала цей розділ «Розуміння святості», бо вважаю, що до початку процесу освячення ми маємо відродитися духовно. Оскільки від народження наша природа є грішною, ми не здатні бути святими. Тому Бог має це змінити. Тобто праведними нас робить Господь, даючи нам нове серце. Як я вже казала, серце тілесне замість кам'яного. Бог наповнює нас Святим Духом, отже ми можемо приносити плоди Духа, любов, радість, мир, лагідність, самовладання. Кому подібний цей характер? Богові. У нашому спілкуванні, учнівстві та євангелізації ми кажемо «Будьте люблячими, будьте лагідними, будьте добрими», але ми не можемо бути святими без Святого Духу. Саме тому ми маємо усвідомити, що потребуємо нового серця. Маємо стати новими створіннями, і лише завдяки цьому ми можемо бути схожими на Бога, уподібнюватися Йому. У цьому полягає процес освячення, бути відділеним. Можеш пояснити різницю між святістю та освяченням? Технічно це одне і те саме, бо освятити означає відокремити. Бути освяченим означає бути виділеним для Бога, для Його слави та для добрих справ. Це
Це досить серйозний акцент, майже на півсторінки. Того, хто знає і контролює усе, не може і не буде хвилювати те, про що він має досконале знання і над чим він має повний суверенітет. Ти прокоментуєш чи хочеш, щоб я продовжував? Прокоментую. Кажи. Я посилаюся на друге послання до Коринтян, третій розділ, де сказано, коли ж хто навертається до Господа, покривало спадає. Господь є дух, а де Господній дух, там свобода. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього духа. Частиною процесу освячення є погляд на Ісуса. Дивлячись на Ісуса, ви довіряєте тому, що бачите. Коли ми посеред проблеми, виникає бажання контролювати неконтрольоване, мати суверенітет, коли це неможливо. Але ми бачимо Ісуса, який спить у човні посеред шторму, коли вітер та хвилі шаленіють і божеволюють. Учні підходять до нього і кажуть, хіба ти не бачиш, що ми помремо? Це звучить якось іронічно, бо Ісус прийшов, аби ми мали життя. Цілком зрозуміло, що Ісус не збирався дати їм померти. Але справа в тому, що Ісус мав мир у собі, бо Він суверенний Бог і не боявся того, над чим має владу. Отже, коли ми віддаємо свої тривоги Господу, споглядаючи Його у цьому човні, дивлячись на Нього як на Бога миру і кажучи, «Я теж матиму мир, якщо довірятиму тобі», ми здатні відмовитися від контролю над обставинами чи ситуаціями, що їх намагалися взяти у свої руки. Ми кажемо, «Господи, ти Бог миру, тому я теж матиму мир у собі, бо довіряю тобі». Це призводить до висновку, що людина не здатна жити за Божим наміром для неї, не усвідомлюючи цієї істини. Про святість? Про святість Божу. Це неймовірно важливо. Принципово. Так. Мені подобається цей уривок з писання, коли ти розмірковуєш над тим, ким є Бог, і дивишся на нього, то переходиш у світло та живеш за Божим задумом, для якого Він створив нас. Повна довіра до нього, усвідомлення того, що Він має повний суверенітет над кожною деталлю нашого життя. Це нелегко. Так. Обставини спонукають нас звернути увагу на них. Так. Вони хочуть, аби ми з'ясовували, як їх виправити, як їх змінити. Але Бог каже, дивіться на мене. Так. Не на вітер та хвилі. У цьому полягає різниця.